мене звати Артем Наруто, і зі мною знов знімає, коментує, хто? Юке. Да, всем привет, дорогие друзья. Ты не увидел там крипер. Да, а что ты говоришь по-русски? А, привычка. Так. Так, идем строить дом. Тебе? Ну да. Угу, хорошо. Хорошо, идем строить дом. Так, давай территорию. А в тебе есть алмазные лопаты такие, чтоб... У мене лишилося тільки два алмази. Ну, багато. Потім в следующій серії ми підемо шукати алмази. Да, от про алмази я хотів сказати. Я казав, що давно ми дуже, ну, не будемо ходити вже поки в шахту последні дні, ну, серії. Але от з'явився, як тебе звати? Ну ладно, Юке. Дивився на своє Юке. Ми маємо піти в шахту з ним. Да, бо я не знав, що він буде за мною грати. От, і, ну, типа, ну, я должен для нього інструменти там всякі зробити. Я думав, що я сам дограти, типа, щоб я не розчитував, я на мене би ці ресурси вже давно хватило би. Ну тут з'явився Юке, і ми з ним граємо тепер. Так от. Ну, а от що я ще би хотів сказати, можете, пожалуйста, написати в коментарях, як іграти по сіті. На планшеті. Так, да, бо я от... У нас такий баг, що у нас не пише клавіатура, блін. Так, да, я не знаю. І ну, не стирає теж. Боже, може ми в цей, в серії попробуємо грати по сіті. Так, да, в следующій або да. Ну, якийсь, якщо знайдемо, як грати. Так, да, може давай і... В следующей серии я будем пробовать на видео с ним, ну, как играть по сети, будем пробовать. Вот. Mm-hmm. И вы скажете нам, что мы неправильно робимо. Вот так. Как тебе робити потолок низкий чи великий? Не, так, ну, такой блок тільки вверх і все. Блок вверх, хорошо. Вот бачите, я за нього типа строю. Факели поставив. Я типа за нього строю, бо того, що от бачите, це. Я би сам построю, але я ж не можу зайти до нього на сервер. Да. Жалко дуже. Пожалуйста, напишіть в коментарях, або ми будемо знімати в следующій серії відео і будемо пробувати зайти. Ну, він буде пробувати зайти на мій, типа, сервер. Вот. Він зараз тут сидить. Ми скін. Ну, типа, він... Поставив скін такий самий, як в нього. Ми, типа, близнеці будемо. Да. Ну, це, звісно, буде, якщо ми знайдемо спосіб... Ну, ви скажете нам, як знімати це по сіті. Грати, типа. От. Ми то дивилися відео, але там, типа, всякі... Ну, не як по сіті, а Hunger Games. Оці, от. Ну, ви знаєте, голодні ігри. От, і там не, якби, не знаю, в нього щось типу клавіатура баганута, і в мене теж клавіатура баганута, і ми не можемо нічого зробити. Угу. Я, якщо ви, може, не знаю, чи це клавіатура, чи це ми щось не знаємо. Якщо цей, ми в следующій якщо серії... Якщо ви знаєте, то скажіть нам. Да, бо ми трохи не можемо. Ну да. От. Думаю, буде цікавіше, як ми будем, якщо ми будемо... Якщо будем... ми будемо грати... Двоєм. Да. Будемо сміятися, приколи робити. Строїти. Да, ой... Артем Наруто. Да, Артем Наруто. Чуєш, коли ти вже буде камп нормальний, то будемо грати вже на цьому, на кампі вже грати Майнкрафт. Да. Або, да, може і так, може і так. Будемо місце строїти, я знайду програмку там, де можна грати по сіті. Називається Хамачі. Ну, підписчики, може, знаєте, на тіні. Ну, що це, як це по сіті? Ну, Хамачі там знаходить сервер, типа, надо. Типа на цьому, на компі? Так. Да. Угу, хорошо. Але можна створити свій сервер, але це дуже сложно. Ну, так, да, це я знаю. Але можемо знайти пустий сервер, все-таки. Ну, так, да, на простому сервері якось буде тяжко там все робити. Ну да. Так. Вот так.
Так. Заведи свою ферму, буде класно. Та я знаю, ну я заведу скоро. Ну, вспомнити в тій серії ми дуже наржалися. Да. От з цієї таблічки. Дом Юки. Юки. Да. Ніяк не могли написати. Ну, де ці монстри, я вас зараз всіх переб'ю. Давай. А знаєш що? Можна грати нам, грати, чуєш? Можна грати нам вдвоєм на Hunger Games. Голодні да. ігри. Типа, кстати, там... я вже грав там, є сервер, я можу без скинути, якщо в тебе буде комп. Ну дивись, ти типа... Ну там дуже багато ігроків заходить, там хер найдеш когось. Ну да. Якщо знаєте підписчики, то називається Random Craft сервер. То я там грав, там скільки людей заходить і на голодні ігри, і на... Там є ще стрільба, сніжки даже грають. Я, якщо чесно, ніколи не грав. Ну, комп'ютер лагає просто. Так, а якщо тут... Ні, тут нікому не класно буде. Взагалі-то... Тайний ход ще можна зробити. Нам. Таку кнопочку зробити і тайний ход, тільки що відкрився і закрився. Так, да, якби ж тут редстоун був. Ну так. Да. Редстоун є. Ну, тут є редстоун, але він. Безполезний тут тільки для... Та де ви всі? Я ж ваш не... Ага. А, во, кріпери, кріпери там. Так, да, і тут теж, вроді би, майже є. Постав тут факела. А мене нема. А, зараз зробиш, зараз. Угу. Шо? Думаю, вам хорошо видно? Так, да, я бачу, вам хорошо видно. Ну, може, кому ні. То скажете, ми... Відрегулюємо. Так, да, відрегулюємо. Да. Я... Ой, так, а в тебе є уголь? Звісно. Ну, хорошо, а тепер палки теж я бачу. Так, так, так. Так. Угу. Так, все, отлично. Пішли ставити. Так. Ого, багато ти зробила. Ну, 28 нормально. Тож, да? Я завжди роблю. Я колись так ходив, блін, за алмазом, взяв, блін, теж. Бум, мать! О, якраз було, коли заходив, останній раз не було. О, блін, де ти поздав? Я не знаю. Не добив, навірно. Давай зараз доб'єш. Да, прикольно. Так, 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 так. Якщо ви, може, хочете знімати якісь, щоб ми знімали якісь другі ігри, добре, ми можемо знімати різні ігри, та, наприклад, ту ігру. Про птічку. Да. Ти знаєш, як вона називається? Я вже забув. Да, вона називається Clumsy Bird, ну так... Затягує. Ну, да, так затягує капець. Я рекорд там поставив, був десь 28, блін. А, да, я теж казав. Кстати, скільки ми вже знімаємо? 8 минут? Так, так, так. Лесенька, подивимося, що... Так, о, давай цього вже достроїш. О, клас. Чекай, чекай. Ми тепер охоту за мобами устроїли. Ну... Так, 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 стоять, зараза. Блін, не дають поспати нормальним людям. А, от диви. Ой, зламав ножку. Ой, я думав, що я цей. Знову в мене щось зробиться з цим скіном. Опа. Бо в мене деколи щось робиться з скіном. Все, тепер я можу нормально собі... Поспати. Мінуточку, мені показалося там зомбі. Та нема там зомбі, тобі показалось. А двері? Ззаді, мабуть, вдома. Або в моєму домі. Так, а от що я хотів подумав, от, і може би в кожного із нас може бути по два дома. Ну да. А це овоє, вон там зомбі. Да, це вешка взагалі хорошо допомагає. І тако може стріляти з лука і не... Да. Да, і ви знову чуєте посторонній звук, це знову моя сестра, вона кричить. Трохи плаче. Да, не трохи. Да. Лук іде бере, щоб не ходити по 20 разів. Да, наверное, вже в следующій серії ми відправимося в шахту, і це взагалі кльово.
Так, я пам'ятаю, казав колись, що коли я буду знімати з другом, то я цей кроваті одне робив. Тут Не спеціально, так. Да, і саме от то на а цьому тебе місці. А хук є? Лук? А, ні, нема. А зараз можемо піти. Тебе є ніч? Ніч? Ніч, да, да. 12. О, зараз якраз зробимо лук. Орлук. От цей лук. Я ж казав. Хорошо. Так. І ще тут лишня кака. Вот, помните, я колись сказав про секрет? Ти ж знов забув лук. А стріли. А стріли замість постав замість факелів. Так, пір'я помню. Пір'я. Вроді би хотів казати граві. Але мені кажуть, що все-таки граві. А да. Чого граві? Кремінь. Кремінь, да. Називається так. Да, ти да. Він є? Да. А два? Два ж. Да й два алмаза. Нічого, підемо. Зараз пошукаємо трохи. А кремінь я знаю, де він знаходиться. Де? Ладно. О, зроби ще там пару стріл. Так. Нормально. Скільки стріл у нас зараз, подивлюся. Вісім стріл. Ну, нам хватить. І дивіться, я тут ще, от у мене ще тут є 11. Да? Ні, взагалі це нормально. Ти ж не кажется... показував мені. Ну, так. О, вже, ну, пішли. Пішли вже ми. За це ми, якщо вже тут день. 11 минут ми вже знімаємо. Це вже, якщо чесно, время піджимає. Якщо я зараз... Давайте ще до 12 минут вже. Давайте, якщо ми спіємо, то ми будемо мобі заробити. Да. А ти казав, що ще мобів нема. Да. Накаркав. Да, то це, там, в той момент, бачите? Давайте вже продовжимо в следующій серії, то, будь ласка, скажіть, як грати по сіті. Всім кладіть лайки. Подписуйтесь на канал, кладіть лайки. Всім пока.